За його типовою інтелігентною поставою приховувалась вольова особистість, яка впродовж 40 років була незламним стражем життів синів Ізраїльових. Володимир Зєєв Жаботинський. Слава Україні! Уродженець Одеси. З ранніх років виявляв неабиякий потяг до літературної творчості та журналістики. Як наслідок, у 18 років знався 7 іноземних мов та визнаного перекладача-літератора від'їжджають до Берну та Риму. Там він працює кореспондентом одеського «Лістка» та одеських новин. Після повернення до Росії став свідком страхіт єврейських погромів 1903-5 років. Саме вони пробудили в душі Жаботинського благородну лють і несамовитість, спрямували всі його творчі та інтелектуальні сили на боротьбу за честь і гідність свого народу. Невдовзі він стає очільником першого загону єврейської самооборони в Одесі, починає активну політичну роботу в сіоністських організаціях імперії. Веде несхитну боротьбу за гебраїзацію єврейських шкіл, організовує видавництво класичної європейської літератури івритом. Здавалося, саме під таким прапором та повільної та повсякденної праці пройдуть основні роботи і дні Жаботинського. Однак фатум історії вніс свої корективи, як і в долю світу, так і в долю нашого героя. З початком Першої світової війни в якості кореспондента газети «Російські відомості» він опиняється у Лондоні, розпочинає створення єврейської військової організації у складі армії країн Антанти. Невдовзі, завдяки старанням Жаботинського та його колег-прибічників, світ побачив сяяння єврейських багнетів на посушливих берегах Галіполі, в безкрайніх просторах Аравійської пустелі та на землях величної долини Ізраїль. Невдовзі частини єврейського легіону були розформовані, а його воїни стали основою Хагани – загонів самооборони, з якої згодом постала сучасна армія оборони Ізраїлю. Сам Жаботинський супротив постійного опору і британської влади, і своїх політичних опонентів спрямував всі свої зусилля аж до останнього подуху на розбудову Ерец Ісраїль, землі ізраїльської, землі обітованої. «Хат Нес», – говорив він, – «тільки один стяг, тільки одна національна мета». Такий був його заповіт майбутнім поколінням євреїв. Володимир Жаботинський. Слава Україні!